11 серпня 2024 року. Сьогодні відбувається в господарстві збір дині сортотипу Канталупа, гібрид виробника насіння Саката японської селекції, гібрид Талісман. Що можу сказати по цьому гібриду? Прекрасна смакова категорія, будемо говорити, такий елітний сегмент. Ринок на цю диню, я думаю, буде розвиватися, тому що вона має деякі певні переваги перед динею ананасного типу. Але в цьому році ми маємо таку ситуацію, яку багато хто із нас прогнозував. Ринок баштанних культур, він знаходиться в такій стагнації, кавуни з поля ні по чому. Диня теж, ціна хоч дещо вища, але теж немає такої ліквідності, яку мала в минулому році. От, і от по сортотипу Канталупа можу сказати, що у нас були усні домовленості із людьми, які працюють з мережами, але, на жаль, на цей тиждень по мережах замовлень немає. От, тому ми змушені зараз взяти частину цієї дині, завозити на ринок, їдемо ми на ринок столичний, і спробувати її перепустити через цей ринок. Мені повідомили про те, що у мережах ціна цієї дині роздрібна на 20, а то інколи на 30 гривень дорожче, ніж диня ананасного типу. Ну, можливо, тому її ліквідність нижча, тому що преміальний сегмент дещо просів. На рівні того, що мас-маркет у нас зараз дуже сильний такий, знаходиться в низькій ціньовій категорії. Ну, попри такі проблеми по ринку, хочу сказати, що все-таки нам наступні роки ця диня буде завойовувати ринок, вона перспективна, вона урожайна, вона смачна. От, і тому з великим задоволенням будемо консультувати, хто хоче зайнятися виробництвом цієї дині. Допоможемо із покупкою насіння, допоможемо із вирощуванням розсади, а також з технологічним супроводом для того, щоб ви змогли бути конкурентними на ринку баштанних культур, для того, щоб ваше господарство розвивалося. Тому консультації по телефону 093-456-7570. Диня Талісман селекції Саката. Мирного неба всім і заробляйте!